Гашки мати, гашки или, каневерва шепка щіла, олес вилес переч гоз'я, кургі тиргі, асла споз'я. Пече мишки спань да ташти, Вели ябен без яздайстис. Таті олам налим муне, еженикан сучка шуна. А злочі, а зиводжі, п'яти спелі керка воджі. Мийка, гірко! Ви всі нюшіс, пелі повжі мисла пукшіс. Що трашіча, ми не тає. Віра юрбе мочекайліс. Ми не тає. Вот тоді ви загарні йок милюшіскіє. Є мой тетай мене килін. Тає лиш ме бидлун шилі. І со шуди суші сачіс. Неткать. Печна мозаджі. Джеба, самун кутче, пічок пучка, юдала. Бузанула, югяла. Гымза пыгы гашкашуя. Самун кутче аски пета туе. Семен пирне пече кутись, пелі йок мульвила спукшіс. Mâine pukșen da ымзан, чечи рочес, а до кынман. Пелі шо, Ого-го, пече шо. Гашка шок, али кытка мыйка вище, чечи рочес, вайлен ките. Пелі бара, ого-го. повжі спече. Были шок, локоть куска проватеджит, чечи, чожи скаджит. Часлы, вая бричкате, а то дикочка манат. Пече п'яти скірка воджі, а пелі джеби йок мульводжі. Тичі, тачі, ул, вила, капа шує, визанула, пильним биті шичима, сагні йок мульшурама. Мы на века, будьте йойні. Загарні йок ми надок слойни. Бошны ачимас менкіє. Ще та пöчлü мед йоймас є. Пире пече. Слава Бог, а то пошли с меня шок. Чай ты, гашканин ты вишмин. Ег, вот це ми не гвіштав. Придасла маджим юриш. Фотай, видять ми нам кіш. Ох, еще ромаже чача, торот не метая саджи. Ух ты, послать век я слыла. Чай ты, мой воломен сие. Egni nozır măi, Ioscov. Joc mâli dos burdet postă. Mie sâtăc tecă dolam, corcă bărdam, corcă șilam. Пелі шо. Вот те пăче. Мâine te tăghești vocii. Це ще крикер шамок чесни, банджа бану скокиш чесни. Zici că voce olă nu l-am. Тула воджи, нянин солен. Мой липом, ношу антаджі, загні йокмльке, те аджем, мекиш бур,
друга колеос, медом токсів перед мозк. Ставимо